Кафе без цін – саме такий заклад вже другий місяць, як відкрили в Івано-Франківську. Кожен відвідувач сам вирішує, скільки грошей залишити за своє замовлення. А власники називають свій бізнес християнським і розраховують на прибуток. Пообідала там і наша кореспондентка Оксана Гуменяк. Доброго дня. Можна, будь ласка, замовити латте і млинець з куркою? Добре, гаразд. Присідайте, ми вам принесемо. За це замовлення відвідувачі самі вирішують, скільки грошей заплатити. Заклад без цін в обласному центрі відкрили два подружжя. Одна із співзасновників Олеся Халак розповідає, наразі кав'ярня працює ще в тестовому режимі. За два місяці, звичайно, важко сказати, чи йдемо ми в плюс, чи мінус, тому що є постійні витрати, є змінні витрати. І, звичайно, ми проробляли, прописували бізнес-план. Поки що ми бачимо, що все в порядку, тому продовжуємо такий тестовий режим. Доки не переконаємося, чи справді люди до такого готові. Як побачимо, що от люди до такого готові, вони нормально розраховуються, що наша концепція працює, що ті люди, які мають більше, платять більше, які мають менше, також можуть прийти до нас поїсти. Тоді ми зробимо цей режим уже постійним. Найчастіше відвідувачі замовляють млинці та каву. Саму ідею роботи закладу сприймають позитивно. Було цікаво, що тут платиш за каву не фіксовану ціну, а скільки ти вважаєш за потрібно. Я вважаю, що кава достойна, я заплачу теж достойні гроші. За каву 50 гривень я їм залишу. Ми замовили два млинці. Один з шинкою, один з куркою, і чай. Будемо розраховуватися як того разу. Будемо враховувати собі вартість, скільки. І ми приблизно знаємо, яка ціна десь є. Ще чайові, така буде ціна. Вам суму сказати? Суму сказати? Ну, так, як от середньо? В принципі, два млинці, чай, десь... Скільки ти кажеш? Ну, 100. Ми теж спробували млинці з лососем. Сказали, що дуже смачно. І замовили млинці з лососем і капучино. Я прийшла з внучкою. Як будемо розраховуватися? Гривнями. Гривнями. Скільки приблизна ціна? Напевне, 100 гривень, 150. І попри те, що у меню не вказані ціни, клієнти розраховуються щедро, каже бариста Петро. Хоча, додає, люди спершу не розуміли, як усе працює. Якщо більш об'єктивно подивитися, то середній чек – реальна ціна, і гості більш-менш орієнтуються по інших закладах, які вони відвідують, і приблизно так визначають ціну. Хоча є такі випадки, наприклад, хтось має менше в кишені грошей, то платить, там, скажімо, там менше, але наступний раз каже, мені дозволяє ситуація, тому я, наприклад, більше заплачу. Тобто, як таких, що взагалі не платять, практично немає. Ресторатори запевняють, ризику не бояться і свій бізнес позиціонують як християнський. Відвідувачі кав'ярні платять стільки, скільки вважають доречним.